На Запоріжжі 467 нових випадків захворювання. Зростання відбувається третю добу поспіль. Померли 6 пацієнтів, одужали 48. В Україні також порівняно невеликі показники одужання. За добу 5,5 тисяч, 141 пацієнт помер, а захворіли понад 24 тисячі громадян. Більше 20 тисяч випадків щодня означає, що нова хвиля не оминула Україну. На жаль, ми це розуміли і готувались до цього. Наразі два регіони вже потрапили в червону зону. Це Івано-Франківська і Рівненська області, які у нас, на жаль, серед аутсайдерів з рівнем вакцинації від COVID-19. Щеплення від коронавірусу в рази зменшує ваші шанси потрапити у лікарню під кисення, тому вкотре закликаю всіх вакцинуватись. Це захистить ваше здоров'я, це захистить ваших рідних, близьких. У світі протестують. У Бельгії невдоволені рішенням про необхідність ще одного щеплення за 5 місяців після повного курсу для подовження дії сертифікатів. В Іспанії частина мешканців виступає проти обов'язкового їх пред'явлення на вході до барів, ресторанів, спортзалів тощо. Зокрема, у Каталонії скасували комендантську годину, проте інші норми зберігаються. Заборона на роботу нічних розважальних закладів і обмеження на кількість осіб, які збираються разом. У Великій Британії на вулиці вийшли медики. З квітня для них вводять обов'язкову вакцинацію. Згодні не всі. Кожен має вибір. Ми народжуємося з певними правами. Я працюю у системі охорони здоров'я, і я єдина серед моїх колег, хто не зробив щеплення. Мені сказали, що у квітні мене звільнять, але я вакцинуватися не збираюся. У США і Канаді протестували проти обов'язкової вакцинації та носіння масок. Хоча в Україні кленевого листа з лютого поступово почнуть знімати суворі обмеження, однак маски та обов'язкова вакцинація залишаться. З початку пандемії у світі захворіли 360 мільйонів людей, 5 мільйонів 636 тисяч померли, 285 мільйонів одужали.